Вітаю до вашої уваги найголовніші новини України та краю. Мене звуть Яна Шершун і я вже готова розповісти вам, чим запам'яталася п'ятниця 19 червня. Сьогодні у випуску. Посилення карантину, думка закарпатців, безжальна вода, наслідки підтоплення, катастрофічне недофінансування ОТГ й карантин. Відзначили День медика. Не Януковичем єдиним, Ром Зеленський. Вітали 103-й день народження. В Україні станом на ранок 19 червня зафіксовано 921 новий випадок коронавірусної хвороби COVID-19 за добу. Як повідомляє Центр громадського здоров'я МОЗ, наразі в Україні 34 984 лабораторно підтверджені випадки COVID-19, з них 985 летальних, 16 033 пацієнти одужало. Лідером незмінно залишається Чернівецька область, там COVID-19 лабораторно підтверджено 4211 особам. На Закарпатті за минулу добу 78 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них 8 медпрацівники та 4 дітей. Через рекордну кількість хворих, яку фіксують в Україні вже кілька днів поспіль, Міністерство охорони здоров'я ініціювало посилення карантину. Міністерство ініціює максимально жорсткий контроль щодо дотримання тими чи іншими закладами умов карантину. Очільник МОН Максим Степанов на брифінгу зазначив, що йдеться про транспорт, деякі супермаркети. За словами Степанова, люди не одягають маски в транспорті, а також є супермаркети, в яких не дотримуються соціальної дистанції. Ми обмежуємо проведення культурно-масових заходів, де приймають участь більше 10 осіб. Це стосується в тому числі і наголошуємо на цей момент проведення весіль, поховань, інших релігійних заходів. Хочу окремо звернути увагу на проведення спортивно-масових заходів в фітнес-клубах закритих, в спортивних клубах. Вважаємо, що до 10 осіб спортивні клуби можуть проводити заняття, але не більше, але все ж таки з дотриманням всіх умов обмежень. Крім того, ми закриваємо регулярні, артикулюю на цьому, регулярні міжобласні перевезення, тільки нерегулярні. І особливо звертаю увагу на те, що я доручив Держпродспоживслужбі і головному управлінню національної поліції проводити на постійній основі системно рейди дотримання вимог карантинних обмежень в муніципальному транспорті, виключно з масконосінням, виключно з дезінфікуючими засобами в транспортних засобах і виключно в кількості місць для сидіння. Закарпаття, на жаль, серед тих областей, де наразі фіксують антирекорди з виявлення хворих на COVID-19 і посилення карантинних обмежень нам не уникнути. Думки мукачівців з цього приводу розділилися. Що саме говорять про такі заходи краяни, дізнавались мої колеги. Через зростання захворюваності протягом останнього тижня уряд вирішив посилити карантинні обмеження, які будуть діяти до 31 липня. При цьому карантин залишатиметься адаптивним. Новина про те, що на Закарпатті запровадили посилений карантин, мукачівцями сприйнялася неоднозначно. Неправильно, я думаю. Чому? Ну, я знаю. Навіть не можу сказати, чому. Ну, в одній степені боюся, в іншій і не дуже вірю в нього. Як говорить багато людей, що це все підіграно, що багато кому платять, щоб це казали. Ну, не знаю. Але є такі випадки, що в мене знайома теж була захворіла. Я думаю, що треба. От. Тому що люди вже зовсім розпустилися і треба дотримуватися. То, що говорять, то так і треба. Не біда, що не видно, що... але то треба. Я так вважаю. Не знаю. Чесно, стоїть ли далі продовжувати чи ні, я не знаю. Я не готова сказати. Ну, я думаю, что надо бы уменьшить передвижение автобусами, потому что сегодня ехала, и люди летнего возраста без масок и без всего, они спокойно все передвигаются, это ненормально. Я думаю, що влада українська мала право дати місцевій владі приймати рішення конкретно по своєму населеному пункту, тому що ситуації є різні. Десь в Мукачеві може бути 3 дні жодного захворівшого, да, в якомусь селі може бути 20. То, напевно, трошки є різниця. І треба виходити з конкретної ситуації, бо безкінечно так не може продовжуватися. Люди не мають ніяких джерел існування просто. Розходяться у думках містяни стосовно того, чи дотримуються люди карантинних обмежень.
Не дотримуються, ну на дистанції добре, що йдуть так, а заходять в магазини везде без масок. Вчора заходила в сільпо, дотримуються, в масках ходимо всі. В церкву заходила, теж дотримуються, в масках стоять. Небагато було, дуже мало. Ну, а так, в принципі, на набережних, на цих гуляють, от ходимо теж без маски. То, що народ розслабився, це я згідна 100%. Бо дійсно, варто було трошки послабити, там відкрити тераси, да? Народ просто зняв маски і пішов гульбанити, да? Там кафе, ресторани, все відкривається. Це менталітет такий, напевно, не знаю. І воно дало свої результати, на жаль, не дуже хороші. Здебільшого громадяни все ж таки вірять у коронавірус та бояться, що через безвідповідальність окремих осіб можуть ним заразитися. Трошки вірю, бо я біолог сама, трошки вірю і є. Так як радіацію не видно, так і вірус не видно. Можете, боюся, я вже в такому возрасті, що вже, навірно, всього треба боятися. Скасовувати певні обмеження будуть лише в тих регіонах, де це дозволяє епідемічна ситуація. Варто сподіватися, що на Закарпатті зовсім скоро ситуація стабілізується і ми знову зможемо повернутися до нормального життя. На Рахівщині через негоду, яка цими днями вирувала в районі, підтоплено понад 100 житлових будинків та дворогосподарств. Чи не найбільше постраждали жителі села Верхнє Водяне? Детальніше про підтоплення дивіться у наступному матеріалі. Це важко повірити, але це кадри ось цієї вулиці у вівторок, 16 червня. Внаслідок короткочасної зливи місцевий потічок вийшов з берегів і залив половину населеного пункту. Люди оговтуються до сьогодні. Будинок пані Олени постраждав чи не найбільше. Води в оселю натекло до пояса. Каже, що заледве звідти вибралася. Кажу, метрику, бо я утоплюся. Прийшов, каже, мамо, я не один, вам прийти. А де ви? Кажу, на хліві. Там. Так ви самі, ні, кажу, сусідка зо мною. На сусідському обійсті ситуація схожа, хоча трохи краще через те, що фундамент на будинку високий, а тому саму оселю вода не затопила. Проте підвальні приміщення та прибудови залило. Все потопило, і свині, і до корів зайшло, і знімати гет, кругом хати у нас обійшло. Підвальне приміщення, тільки що ми високо, у нас фундаменти, і у нас не пішло до хати. А так ми постійно все топимо. Постійно і постійно. І це вже так 20 років. 10 років тому назад, коли було теж таке наводнення, теж приходила комісія, теж якісь були гроші виділені, але нічого не зробили. Протоку води, на думку пані Олени, заважає самовільно звужене сусідами русло річки. Сільська рада каже, що вони не дають дозвіл розширити русло річки. Ну, все, все зняти. На подвір'ї пані Любові все ще лежить городина. Картопля, кукурудза, мало не половина врожаю загинула. Жінка каже, що періодично вода піднімається, але цього разу насувалася з усіх боків. Кожні 3-4 роки, але такої ні разу не було. Така от природа. Але більшість люди самі винуваті, не треба мусор, самі бачені. Винна не лише стихія, переконані місцеві. В річку чимало людей скидають сміття, що закупорює русла та заважає проходженню води. Причини вода, причини багато люди, багато біля себе звужують, землі звужують, потічки звужують, канави засипають. Звичайно, стихія стихією, але багато люди теж прикладають своїх рук. Ми всі, якось не розуміючи, то всі роблять і сміттям, і з усім. Проте невідомо, і куди дівати відходи. Нещодавно звідси його заборонили вивозити на Солотвинське сміттєзвалище, а нове централізоване вивезення поки що не налагоджене. Наразі ж перед сільською радою, окрім вирішення цього питання, стоїть ліквідація наслідків стихії, а вона нанесла чималих збитків. В Мукачеві розпочинають ремонт третього блоку в пологовому відділенні. Про це розповів виконуючий обов'язки директора Мукачівської ЦРЛ Євген Мешко. Пологове відділення Мукачівської ЦРЛ розраховане на 50 місць, наразі функціонує 30. Щодо ремонту третього блоку, то рішення було прийнято після фото, які з'явилися в мережі минулого тижня. Одна з породіль опублікувала пост під красномовною назвою «Роди без домовленості» і показала вражаючий стан палат та санвузлів одного з блоків Мукачівського пологового. Через карантин та епідемію коронавірусу в багатьох громадах існують проблеми з використанням державних коштів та виконанням бюджетного плану. Про ситуацію станом на червень у Городівській ОТГ знають мої колеги.
Фінансування та виконання бюджету на час карантину – проблемне питання для всієї України. У Городівській ОТГ кажуть, карантинні заходи та епідемія внесли значні корективи у життя громади. Проте катастрофічної ситуації вдалося уникнути. В принципі, єдиним податком, місцевим податком і зборами іншими ми перекрили недовиконання, тому що у нас є вагомі платники, такі як залізниця на 14 гектарів, станція залізнична. Вони були звільнені, але в принципі, то, що вони місяць не сплачували земельний податок, по Городівському бюджету у нас перевиконання 102%. Цього вдалося досягнути завдяки приросту 9%, який закладали при затвердженні бюджету. Хоча ми добре розуміли, що і нерухоме майно 1% від кількості квадратних метрів, ну, земля залишилася 1,0 індексація, але і єдиний податок – це 20% від мінімальної заробітної плати. І оці, цей люфт, ця маржа десь перекрила ту пільгу на коронавірус, де дала держава законом України. Щодо бюджету Страбичова, то станом на червень бюджет виконаний на 90%. І на це є об'єктивні причини. Два серйозні платники просто задекларували, заключили договір оренди. Це «Трампет» фірма. Договір оренди заключили у липні місяці. Заплатили за попередній рік, за цей рік жодної копійки не заплатили із січня по травень. Десь ми розраховували на перевиконання дохідної частини, а відтак і спрямування додаткових коштів на видатки. Але раз така ситуація, раз маємо цю пандемію, дуже би добре було, щоб хоча було б виконання на 100%, щоб не згортати видатки, які були затверджені, розподілені при затвердженні бюджету. При затвердженні бюджету кошти закладали на найболючіше питання – ремонти доріг. Ми на неї розраховували 1,670,000, і ми хотіли зробити паралельно ці дві вулиці капітальний ремонт. Її 100% зняли. Десь новий прем'єр обіцяє, що вони будуть її фінансувати за рахунок стабілізаційного фонду. Верховна Рада 100% зняла інфраструктурну субвенцію на ОТГ. Проте наразі очікують, що ситуація в Україні стабілізується і фінансування на розвиток інфраструктури ОТГ все ж таки отримають. На пункті пропуску «Малий Березний Убля» чоловік, інфікований COVID-19, намагався потрапити до Словаччини. Йдеться про жителя села Кушниця. Перед виїздом на заробітки чоловік пройшов обов'язкове ПЛР-тестування. На КПП з української сторони в чоловіка перевірили документи. Однак лише словацькі колеги довідку з результатами тестування на коронавірус оглянули та з'ясували, що результат позитивний. Виявилося, що хлопець неправильно зрозумів результати тестування і подумав, що позитивний результат означає, що все добре і вірусу в нього не виявлено. Наразі горе-заробітчанин перебуває в медзакладі, а прикордонники – на ізоляції. Щойно ЄС відкрив кордони, закарпатці масово вирушили на заробітки. Нині на контрольно-пропускному пункті Дякове на межі Закарпаття і Румунії в черзі на виїзд з України стояло близько 300 мікроавтобусів з людьми. Відповідні кадри з'явилися у мережі. Як зазначили користувачі, про маски і дистанцію тут навіть не варто говорити. Їх нема. На Закарпатті горів мікроавтобус, навантажений засобами проти тарганів. Машина, навантажена аерозольними балонами, засобом проти тарганів була припаркована на території приватного бійстя в селі Нове Давидково, що на Мукачівщині. Інформація про загорання надійшла до оперативно-рятувальної служби 19 червня о 3:08 ранку. Незважаючи на складнощі, за годину пожежу повністю ліквідували. Причину появи вогню та суму завданих збитків наразі встановлюють правоохоронні органи, повідомляє УДСНС України в Закарпатській області. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до Олексія Петрова з проханням виділити кошти на ремонт гірської дороги, що сполучає селище Ясіня та Чорнотису. Цей автошлях протяжністю 3,5 кілометра – єдина артерія, що з'єднує віддалене високогірне село Рахівщини з центральною дорогою в сторону районного центру. Дорога вкрай важлива як у плані сполучення, так і для розвитку туризму і економіки. Через критичний стан нею відмовляються їздити шкільні автобуси, швидка допомога та маршрутні таксі. В 2019 році з боку ОДА вже були обіцянки її відремонтувати, однак віз і досі там. З нагоди Дня медичного працівника найкращих представників сфери охорони здоров'я Закарпаття в Ужгороді відзначили грамотами та подяками. Проте урочистості цього року у зв'язку з карантином не такі, як планувалося.
Ірина Ковальчук знає більше. Представники усіх закладів охорони здоров'я Закарпаття зібралися у облдержадміністрації на урочистості з нагоди професійного свята. У атріумі на них чекав сюрприз – виставка фоторобіт медиків, які на передовій у боротьбі з коронавірусом. Святкуємо День медика з сумом. А сум пов'язаний з тим, що на нас нахлинула така нестандартна ситуація з COVID-19, якою досить важко справлятися. На жаль, допомога від населення мінімальна в плані тому, щоб одержували карантинні вимоги. Айбо свято є свято. Хочеться привітати всіх медичних працівників цим святом. Ми достойно його зустрічаємо, ми достойно допомагаємо хворим, витримуємо адські, як то кажуть, ситуації, і все буде добре. Ми вже трошки звиклися до цієї роботи за стільки часу. То спочатку було трошки напружено для нас, ну а зараз вже якось війшли в цей ритм і вже якось вийшли на більш-менш стабільний рівень роботи. І вже, ну, можна сказати, що це для нас стало звичним буденним життям. У самому початку це було взагалі заспокоїти себе, заспокоїти населення для того, щоб не розводити паніку. Я лікар-анестезіолог, працюю в центрі легеневих хвороб, у відділенні торакальної хірургії, реанімації. Це покликання і це династія. У нас всі в сім'ї медики. Важко і фізично, і морально. Працюємо з ковідними хворими виснажливо, важко, хворі пригнічені, важко. Хвилиною мовчання вшанували медиків, чиє життя забрала відданість професії. Ми зобов'язані визначати не просто День медичного працівника, а День героїзму медичного працівника. День визначення високої важливості і значущості вашої професії. На жаль, цивілізований світ несе і втрати серед лікарів. Сумна ковідна статистика черговий раз нагадує нам про це. Людство вважало, що перемогло голод, війни і хвороби. Принаймні, пройшло півроку, і ми зрозуміли, як гірко ми помилялись. І, на жаль, помиляємося зараз. Саме медики мають стати стейкхолдерами суспільства, елітою і гордістю будь-якої нації. І якщо ми це не приймемо, не буде ані економіки, а не оборонних технологій, а не видовищного футболу. І сьогодні мова не тільки про інфекціоністів, епідеміологів. Слова вдячності всім, хто носить білі халати, хто має золоті серця, хто вибрав свою професію – допомагати людям. Далі найкращих медичних працівників краю відзначили грамотами та подяками. Не обійшлося без теплих слів, оплесків та квітів. Щоб бути хорошим медиком, треба дуже багато мати людських рис, аби це люди говорили, що ти да, ти лікар, ти медсестричка з великої букви. Сьогодні в цьому залі є такі люди. І в колективах також є такі люди з великої букви. Бо нашим медикам притаманна чуйність. Їм притаманна висока людська порядність і мораль. Гуманність. Милосердя. Без милосердя цю роботу робити не можна. Ну, і, звичайно, професіоналізм. Дякую вам за сумління, вірність обов'язку і клятви медика. Ви є ті, хто з нами, з кожним із нас, від народження і до останнього подиху, поруч, незважаючи на погоду, настрій, час доби. Неспроста сьогоднішнє свято ще в народі називають Днем подяки. Цьогоріч урочистості до Дня медпрацівника у зв'язку з епідемією коронавірусу стримана з дотриманням карантинних вимог, проте у душевній святковій атмосфері. З нагоди професійного свята відзначили і медиків Тячівщини та Рахівщини. Від імені народного депутата України Василя Петьовки їм подякували за роботу та вручили приємні подарунки. Бо це завжди приємно, це відчувається якесь свято на душі, і це дуже приємно, коли нас не забувають. Хочеться мені сьогодні привітати всі медичну спільноту області, району, України, всіх медиків з
наступаючим професійним святом. Неважкий період ми зараз знаходимося, коли епідемія коронавірусу, з якою ми боремося, що нам десь обмежує нас у наших діях, госпіталізації, наданні допомоги. Але, думаю, цей період ми теж подолаємо і коронавірус закінчиться. Приємно, що такі заходи вже стали традиційними, адже подарунки з нагоди професійного свята місцеві медики, так само як і освітяни, від народного депутата отримують щороку. Це робиться не вперше. Це постійна увага, вона не лише напередодні їхнього професійного свята. В цьому році, в зв'язку з цією ситуацією, всі були свідками допомоги народного депутата і засобів індивідуального захисту. І хотіли би від себе, хотів би від всіх наших активістів передати, по-перше, побажання здоров'я нашим медичним працівникам. Мабуть, в цій ситуації, яка є на сьогодні, ми відчули їхню надважливість. Протидія розповсюдженню COVID-19 за короткий період стала загальнонаціональним викликом. Сьогодні важко знайти людину, яка не переймається за власне здоров'я та здоров'я своїх рідних. Сотні звичайних людей, благодійники, меценати, волонтери долучаються до вирішення спільних проблем медичної сфери нашої країни. Освітяни Хуцького району зібрали чималу суму коштів для закупівлі медобладнання та апаратури. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Разом подолаємо всі проблеми. Саме під таким лейтмотивом пройшла акція підтримки Хуцької районної лікарні серед освітянських колективів Хущини. Всі небайдужі вчителі, техпрацівники, вихователі, дирекції всіх освітніх установ, працівники районного відділу освіти, метод кабінету та всі, хто так чи інакше працює в освітній сфері, долучились до благодійної справи та підтримали Хуцьку районну лікарню. Люди, на мою думку, стали більш чуйними, більш толерантними. І саме ці почуття викликали оце бажання допомогти один одному. Зробити таку посильну допомогу, як то кажуть, з міру панітки, бідному рубашку. Ну і в результаті цього, ну так, спільним. Ніхто нікого не змушував, ніхто якісь там умови не ставив. Просто така виникла спільна думка, і в результаті цього були зібрані кошти, ну, посильні. Брали участь у акції, скажімо так, у цій благодійній, всі, хто мав бажання, починаючи від керівництва і закінчуючи техперсоналом працівників школи. Хто скільки мав бажання, хто скільки міг, і несли буквально, скажімо так, щиро, швидко, буквально за день збирали. Акція була добровільна і точно можу говорити, що кожен колектив долучився до цієї акції, до підтримки лікарні. А якщо говорити про безпрецедентну суму, то освітянам зібрано більше 400 тисяч гривень. І на сьогоднішній день вже передано обладнання на близько 370 тисяч гривень. Є ще залишок коштів, які ми хочемо визначитися, що ще на залишок закупити і додатково поставити для лікарні. Всього нами закуплено на сьогоднішній день 2 концентратори кисню, 5 моніторів пацієнта і 2 фетальні монітори, які вже раніше передані до пологового відділення. Така підтримка допоможе лікарям боротись з невидимим ворогом. А ще це високотехнологічне обладнання дозволить краще і оперативніше надавати медичну допомогу пацієнтам. Хотів би висловити щиру подяку від нашого медичного закладу, від всього колективу за таку благодійну допомогу нашій освітянській спільноті Хуцького району. Для нас на даному етапі, враховуючи ту ситуацію, яка склалася в зв'язку з ковідом, кисневі концентратори на даний час є надзвичайно важливими, тому що станом на сьогодні дійсно наше інфекційне відділення переповнені пацієнтами, які мають лише попередні ознаки зараження ковідом. Тому саме ці концентратори дозволять їм стабілізувати кисень у крові, тобто збільшити сатурацію кисню в кровяній системі. 5 моніторів, я думаю, набагато покращать роботу
медичних працівників, які щоденно працюють у реанімаційному відділенні. Лікарі та керівництво Хуської районної лікарні щиро дякують всім освітянам за благодійну справу, адже саме зараз медикам вкрай потрібна підтримка. В народі подейкують, що від імені людини залежить її доля. Імена дітям найчастіше батьки обирають під впливом епохи, в якій живуть, зокрема, лідерів чи популярних осіб. Не виключення і закарпатці. У рейтингу найнезвичніших імен завжди в лідерах – роми. Так, 10 років тому у краї з'явився місцевий Янукович, а 3 місяці тому – Зеленський. Тему продовжать наші журналісти. Закарпаття має свого Зеленського. Незвичне ім'я Рома облетіло перші шпальти інтернет-видань, ЗМІ та масово обговорювалося краянами у соцмережах. Дьоп'йош Зеленський Євгенович, якому вже 3 місяці, п'ята дитина у родині. До слова, учасника АТО, що мешкає в Ужгороді. Я мало політику зараз цікавлюсь. Мені якось все рівно. Ні, нормально. А що ні? Ну, як можна президентом назвати дитину? Не знаю, как даже на этот вопрос ответить. Я бы, наверное, нет. Но я помню, где-то в каком-то закарпатском селе в свое время назвали Януковичем. А это ромского какого-то малого. Ну, это, наверное, тоже ромский, потому что, ну, вряд ли. Ну, как приколу, наверное. Йой, золотой. Цигани, то є цигани. Між ними теж, як і між всякої нації, бувають хороші люди, погані. Вони дуже тим хотіли майже угоздати Зеленському. Ну, це, по-перше, фамілія, це не ім'я. У них теж, коли йшли то саме в той час американські фільми, та теж були і Памела, і Джокі, і кого не хочете. Смішні такі, дійсно, те саме. Це таке, знаєте. Ну, неосвічені люди. А якщо їм то приємно, нехай буде. Я нічого. Я кажу, я за всього хорошого. Дайте Бог, щоб нас теж поважали. Крім закарпатського Зеленського, у селищі Середньому проживає Янукович. Хлопчику вже минуло 10 років. Називати дітей іменами політиків – тенденція останнього десятиліття у ромів. А років 30-40 тому користувалися популярністю імена відомих акторів, найбільше індійських фільмів. Це теж цікаво, такий хороший момент і хороший досвід, в першу чергу, для ромської громади. Можливо, дуже важливо для цієї родини або взагалі для ромів, щоб, знаєте, як назвеш корабель, так воно і попливе. Можливо, в цьому випадку воно і дуже важливо. Імена іноді дають щасливу долю для дитини, для людини взагалі. І тому хотілося б в це вірити, тому що є такі традиції, розумієте. Дуже шкода, що громадськість так... Знаєте, оцінює цю ситуацію. Достатньо несправедливо. Ми не очікували цього. І варто би оцю толерантність, оця культура, яка є в суспільстві, зберігати її, розумієте? Закарпаття мультикультурний, багатонаціональний край. Олександра, Софія, Анна – для дівчаток, Ростислав, Ярослав – для хлопчиків. Такі традиційні імена найчастіше обирають закарпатські родини у 2020 році. Популярні також біблійні імена та акторів телесеріалів. Ну, вибір власного імені – це абсолютно особисте право. Нема ніяких в українському законодавстві обмежень, ніяких списків заборонених імен чи дозволених імен. Тому це вибір батьків. Для нас головне, щоб була згода між батьками. Якщо нема такої згоди, то додаткові треба документи, рішення органів опіки і піклування. Якщо мама реєструє сама, це вибір абсолютно за нею. До року ще і мама може змінити, якщо без її побажань там щось сталося. До 14 років, якщо фактично дитинка носить ім'я інше, тато-мама приходять до нас, пишуть заяву, виправляємо. Після 14 років дитина вже сама, маючи паспорт, може звернутися до органу державної реєстрації і змінити ім'я на будь-яке, яке бажає. Понад 500 малюків зареєстровані Ужгородським міським відділком ДРАЦУ лише за 5 місяців поточного року. Здебільшого імена батьки обирають дітям під впливом епохи, в якій живуть, зокрема сучасних лідерів і популярних осіб, а також менталітету. Цими днями свій 103-й день народження відзначила жителька села Глибокий Потік, що на Тячівщині. З нагоди свята привітати стареньку зібралася вся родина. Були там і ми, тож далі більше. Олена Алб народилася 18 червня 1917 року на Тячівщині. Цими днями вона відзначила свій 103-й день народження. Привітати Олену Тодорівну. З ювілеєм приїхали і діти, і онуки, а є в неї і правнуки, і навіть праправнуки. Всі знають бабусю Олену як працьовиту і оптимістичну жінку. Кажуть, що попри такий поважний вік, вона так і залишається тією ж невтомною господинею. Позапрошлому году і картошки, і син все обирала, контролює, і все, і тепер вже пам'ятаю, все знає. Спрашує, де корова, де все вже.
Рідні бабусі в один голос стверджують, секрет її довголіття в доброті. Вона дуже хороша. Вона як мать моя рідна. Навіть плакати хочеться. Вона дуже хороша. 48 років у неї невеста вже. Вона взагалі, ми ніколи не ругалися. Отака свекров, як вона, нету. І не буде ніколи. Ні, вона дуже хороша. Я її люблю як мать рідна. Я її купаю все время. Коли ухажую. Завітав на свято і сільський голова глибокого потіка Василь Буга. Говорить, що довгожителів у їхньому населеному пункті чимало. Одна за 100 років маємо десь, двоє-троє ще є, 95, 98 і 96 ще є. Тож троє людей, ну, 100, за 100, лише поки що одна 103 роки. І ця, хочу підмітити, що сама довгожительниця в нашому Тячівському районі. І вже традиційно привітав довгожительку і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені пані Олена отримала цінні подарунки. Таким повідомленням я завершую інформаційний блок. Вже завтра в підсумковому випуску за тиждень моя колега Світлана Комлєва повідомить про таке. Заборгованість по зарплатам, затримують виплати, не поділили земельні питання. Наразі це все. Зверніть увагу на посилання, які бачите внизу екрану. За ними ви можете знайти на соцмережах, Фейсбуці та Телеграмі. Будьте в курсі. Разом з Інстудіо. Побачимось.